Вітаю у студії Кирило Кіреєв. В ефірі новини Дніпра та області на Суспільному. Восьмеро людей із травмами середнього ступеня тяжкості після ранкової ДТП за участю маршрутки та вантажівки залишаються у клінічній лікарні номер 16. Про це повідомив Михайло Полежай, завідувач приймального відділення медичного закладу. Всього після аварії за медичною допомогою звернулися 14 людей. Більше розкаже Ольга Запорозька. За словами завідувача приймального відділення клінічної лікарні номер 16 Михайла Полежая, до медзакладу доставили 13 пасажирів маршрут. 8 з них зараз знаходяться у хірургічному відділенні лікарні, інших відпустили додому. Хворі були обстежені спеціалістами. За показаннями 8 людей ми госпіталізували у відділ хірургічного профілю. Вони отримали травми середнього ступеню тяжкості, травми голови, це струс мозку, ушкодження кісного апарату, скелетні травми. Всі вони знаходяться у свідомості. Найближчий тиждень проведуть у лікарні. За словами речниці обласної поліції Гани Старчевської, максимальне покарання за це ДТП – строк до 3 років з обмеженням права керування транспортними засобами на той самий срок. Зараз вирішується питання щодо внесення відомості до єдиного реєстру судових розслідувань. Попередньо ми розуміємо, що водій маршрутного таксі, в якому знаходились пасажири, рухався на зелене світло світлофору. Вантажівка теж рухалась на зелену стрілочку. Як саме сталося ДТП, сам механізм цієї пригоди буде встановлений в рамках розслідування кримінального провадження та проведення відповідних експертиз. Аварія сталася близько 8:30 ранку на перехресті вулиць Запорізьке шосе та генерала Пушкіна у Дніпрі. Зіштовхнулися вантажівка та автобус маршруту 146Б. Водій вантажівки Юрій Лисенко говорить, що за кермом багато років, в аварію, де є травмований, потрапив перше. Після зіткнення чоловік допомагав виходити з маршрутного автобусу пасажирам. Каже, що транспорт був переповнений. Їхав на перекресток. Їхав на перехресті. Автобус я цей бачив. Він був ще далеко від перехрестя. Стрілка вже почала блимати. Коли я вже в'їхав на перехрестя, мені треба було закінчувати поворот. Автобус я бачив. Він мав пригальмувати. Я розраховував, що він пригальмує і я проїду, але він чомусь не зупинився і з розгону влетів. Ольга Запорозька, Анна Петерімова, Олександр Шалдивін. Новини на Суспільному. Дніпро. За словами перевізника, директора автотранспортного підприємства «Ігрек», якому належить маршрут таксі номер 146Б, Михайла Клокуна, страховка для пасажирів діятиме у тому випадку, якщо у суді буде доведена вина водія маршрутки. Страховки, там страхові, як себе будуть вести в даній ситуації страхова, тому що обов'язкове страхування іменно пасажирів на місті, воно не предусматривається, страхові не страхують. Тобто це є страховка гражданської відповідальності в пользу третіх лиц, але, опять же, вона діє в тому випадку, якщо твій водитель виноват. В даний момент я лично займаюся тем, что у меня мой сотрудник находится в 16-й горбольнице. Следующее занятие, задание, которое он получил, узнать, в каком они находятся состоянии, переговорить с медработниками, понять, какая необходима помощь. За словами Андрія Барчука, голови обласної профспілки автоперевізників, пасажири мають право на компенсацію збитків за умови того, що вони мали квитки, які підтверджують, що вони були в цей час в транспортному засобі. Згідно з діючим законодавством, пасажири, які отримали квиточки, і ці квиточки підтверджують, що вони були в цей час в транспортному засобі, і вони мають право на компенсування тих збитків, які понесли від ДТП, незалежно від того, по чиїй вині вона виникла. Це є спеціальне управління соціального захисту населення, вони звертаються до цього управління, заявою пишуть, де це було, там у них будуть матеріали, мабуть, розслідування, буде складено протокол цього порушення, копію цього протоколу вони беруть із усіми цими ділами, звертаються в управління соціального захисту і там будуть розглядати питання і звідти буде надходити їм допомога. Компанія «Промпоставка А», яка планувала звести 23-поверхівку на території 10-ї школи, продовжує доводити своє право на будівництво. Сьогодні в Дніпропетровському апеляційному господарському суді відбулось перше засідання з розгляду апеляційної скарги. Адвокат товариства Олександр Чорник каже, підприємство має всі дозвільні документи для будівництва, надані міською радою. Представник прокуратури вважає, що ці претензії підприємство мало озвучити у суді першої інстанції.
Якщо є порушення, ці порушення повинні бути чимось підтверджені. Якщо б не було цього проєкту, він не відповідав, то не було б надано дозвільного документа. Дозвільний документ був, а зараз він призупинений в зв'язку з цими событиями. Я вважаю однозначно, що правда на нашому боці. Як у суді першої інстанції, ми не почули ніяких якихось вагомих аргументів ні зі сторони відповідача промпоставки, ні Дніпропетровської міської ради. Чому були допущені ті порушення, про які ми зазначали в позовній заяві, які встановлені в рішенні суду? Якщо вони вважають, що необхідно якісь спеціальні знання провести експертизу, будь ласка, вони можуть заявити це клопотання і за власний рахунок провести це дослідження, надати суду його. Ці питання були провокаційні, на мій погляд, і вони точно знаю, що в 2015 році ми подавали документи на оформлення землі. Є документи, які представлені суду, і ці документи є у справі. Я вдячна прокурору сьогоднішньому та батькам, які свої представлення по цій справі довели суду. І я думаю, що суд врахує вимогу наших батьків та прокурора не прийняти апеляційну скаргу промпоставки. Наступне засідання відбудеться 15 жовтня о 10-й годині. Нагадаю, 17 липня Дніпровський господарський суд визнав недійсним договір оренди землі на території середньої школи номер 10. Група батьків звернулася до обласної прокуратури та подала позов до суду на Дніпровську міську раду та товариство з обмеженою відповідальністю «Промпоставку А». Згідно з планом будівництва, на подвір'ї школи мали звести 23-поверховий будинок. Мешканка будинку за адресою Тютчева, 22, що у центрально-міському районі Кривого Рогу, скаржиться на те, що не отримала матеріальну допомогу на відновлення свого будинку після буревію, який стався 2 липня цього року. За інформацією прес-служби виконкому Криворізької міськради, на сьогодні мешканцям Кривого Рогу надано 300 тисяч гривень матеріальної допомоги для ліквідації наслідків негоди. Як з'ясували кореспонденти Суспільного, не усі містяни, які зверталися по допомогу, її отримали. Ольга Літовка, господарка будинку за адресою Тютчева, 22, що у центральному міському районі Кривого Рогу, демонструє право власності на будинок та висновок експертної комісії на її звернення про надання матеріальної допомоги для відновлення своєї будівлі після буревію. Говорить, у наданні допомоги їй відмовили, оскільки вона прописана за іншою адресою. Мені обіцяли допомогу, приїжджали 5 комісій. Зараз я відремонтувала все за свій кошт. Ціна мені коштувала 1000 гривень. Комісія від мене відмахнулася, сказала, що допомоги не буде. Мотивували це тому, що я тут не прописана. Хоча в мене є всі документи на цю будівлю, і земля в мене приватизована, дім в моїй власності. Тому затопила у нас усіх. Допомогу, я знаю, дали сусіду. Ось так виглядав цей будинок після негоди. 5 липня Ольга Літовка звернулася до комісії з ліквідації наслідків буревію з проханням про допомогу. Її заяву було прийнято до розгляду. За словами Сергія Савченка, завідувача відділу з питань мобілізаційної роботи Центрального міського райвиконкому, усього було зареєстровано 187 заяв про допомогу від мешканців приватного сектору. 159 заявників отримали допомогу на загальну суму 267 тисяч гривень з міського та районного бюджетів. Іншим заявникам було відмовлено. Не отримали матеріальну допомогу 25 громадян. Це ті громадяни, де не підтвердились факти пошкоджень, пов'язаних з буревієм, тому що були різні. Це від старості дому, раніше було зруйновано, такі люди зверталися, а деякі просто не зареєстровані на території району, і є определений порядок видачі матеріальної допомоги, їм треба просто було в іншому районі звертатися. Нагадаємо, 2 липня на території Кривого Рогу відбулося ускладнення погодних умов, яке, за словами Олександра Катриченка, заступника міського голови, завдало місту збитків на загальну суму 65 мільйонів гривень. Наслідки негоди продовжують ліквідувати. Крістіна Погрібна, Віктор Магуров, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина. Наразі це всі новини. Дізнавайтесь більше із наступних випусків. Заходьте на наш сайт та підписуйтесь на сторінку у Facebook. Побачимось у наступних випусках. Хай щастить!